Локдауну під ялинку не буде, а ось вже з перших днів нового 2021 року нові обмеження таки прийдуть у наше життя. Про це декілька годин тому вирішили урядовці під час засідання Кабінету міністрів. Чиновники взялися вирішувати, на які дати вводити карантин та оголосили повний перелік обмежень, які планують ввести. Тож, що вирішили та яких заборон варто очікувати українцям? Дивіться далі у сюжеті. Останній тиждень показав позитивний результат щодо зменшення кількості захворювань на коронавірус. За останні 7 днів кількість зафіксованих випадків інфікування на COVID-19 значно зменшилась. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Насамперед, такі позитивні зміни пов'язують із запровадженням карантину вихідного дня. Ми бачимо, що кількість хворих цього тижня порівняно з минулими дещо зменшилася. При фактично незмінній тижневій, наголошую тижневій, кількості тестів ми маємо майже на 8 тисяч менше нових хворих за тиждень. Крім того, у нас фіксуються дні, коли одужало людей більше, ніж захворіло. Тож урядовці вирішили до кінця року локдаун не вводити. Однак жорсткого карантину українцям таки не оминути. Його планують ввести вже після Різдва, а саме з 8 по 24 січня. За результатами наших переговорів було прийнято рішення про те, що з 8 по 24 січня наступного року, включно 24 січня, в Україні будуть запроваджені посилені карантинні обмеження. Назвемо їх зимові канікули заради безпеки. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тож вимушені зимові канікули прийдуть під руку з новими обмеженнями. Діяльність яких закладів ми пропонуємо обмежити? Це заклади культури, все, що стосується проведення концертів, вистав, виставки, кінотеатрів, розважальні заклади і будь-які розважальні заходи. Ну, зрозуміло, що це всі дискотеки, нічні клуби, в тому числі оренда під будь-які корпоративи. Також обмеження стосуються закладів харчування. Ресторани, бари та кафе працюватимуть лише на доставку або ж самовивіз. Припиняється робота і магазинів непродовольчих товарів, в тому числі і на ринках. Все окрім ліків або ж товарів особистої гігієни. Будуть зачинені спортзали та фітнес-клуби, а перукарні перейдуть на новий режим роботи. Лише за попереднім записом та без очікування всередині. Школи та університети перебуватимуть на дистанційному навчанні, а ось дитячі садочки таки працюватимуть. Після 8 січня не вдасться потішитися і смаколиками з новорічних ярмарків, адже їх роботу теж заборонили. Такі обмеження ми пропонуємо. Ми не пропонуємо зачиняти транспорт, будь-який транспорт, міський або більш міський. Але вважаємо, що якщо в нас є такий режим роботи, то всі ці заходи, вони зроблять свою справу, і ми в змозі будемо зменшити кількість захворівших за ці 16 днів. Тим часом у новорічну ніч закладам громадського харчування дозволили працювати до першої години ночі. Нині ж вони працюють лише до 23-ї години. Анастасія Антонюк, новини «Правда» тут.